Алло, здравствуйте, вы такси вызывали? Да. Ну, где вы? Сейчас, минутку. То уже подъехали, да? Ну да, да, с Серебряная машина, да? Да. Это все хорошо, а что? Ну, дальше что? Вы стоите под знаком запинка громадського транспорту. Где? Он стоит на месте. Там уж больше 30. Там же больше, чем 30 метров. Есть 30 метров, вы считаете? Ну я думаю, что да. Расстояние приблизительно от столба до столба. Ну возьмите, померите, я отъеду. Когда будет 30 метров, я отъеду. И мне, на мой глаз, я вижу, что 30 метров. Вы считаете так, да? Да, я считаю, что так. Хорошо, мы сейчас померим. Померьте, я отъеду. Там был, где покажете 30 метров, я отъеду. Здравствуйте. А я не знаю, по городу у меня. Сколько там есть? 24, ну нормально. А сколько можно? А? Сколько можно? Снимайте, возьмите на свою камеру. Видите, иди сюда, сними на нашу камеру. Что вот отметка 24. Ну, можете от нуля отмерить. Это основка чего? Транспортного средства, а само троллейбусик. Громадского транспорта. Громадского транспорта. Я громадский транспорт? Нет. Ну что-то что мне сделать? Ехать на 6 метров или что? Нет. Или будет... Подождите. Что мне сделать? Сейчас мы... То есть 24 метра... Вы согласны, вы увидели сами, правильно? Я дело в том, что я вот здесь развернулся, я не знаю, где. Я не видел там слово. Вы там вы тут разворачивались, да? Ну да, я не знаю, что такое. А, ну подождите, подождите. Я не знаю. Я вас не извиняю. Что вы дальше хотите сделать, скажите мне, пожалуйста? Дайте, будь ласка, ваши документы, которые зазначаются в пункте 2.1, право дорожного руху, а самое публичное водія, реєстраційні документи транспортної засоби, страховий поліс обов'язкового страхування на землі, попутних транспортних засобів. Я смотрел, машина так чистила. Чекайте, будь ласка, зараз я перепишу ваші дані. Куди ви будете переписувати? Блокнот? Ні, блокнот не треба переписувати. Ну, давайте там ми сфотографуємо на свій служебний. Ні, фотографувати теж не будете. Відео наш фіксатор. Ні. Це ваш служебний, це не мій служебний. Ну, він нам передбачив, він у нас... Нічому не предусмотрений. Він предусмотрений? Нічому не предусмотрений. Він у нас стоїть на інвентарі? Там у вас стоїть, мені там до одного місця, де у вас це стоїть. Я согласен, що... Я понял, я об'ясняю. Що ви хочете робити? Мы хотим проверить ваши документы. Я вам показываю. Ну хорошо. Ну все, проверяйте. Вы должны показать их так, чтобы я мог их прочитать, правильно? Да, прочитать, прочитайте. Фотографировать я не даю, переписывать тоже. Я сразу пробиваю по базам данных. Так нет, пробивайте. Там... Никаких правонарушений. Нет у меня правонарушений. Я же должен удостовериться, правильно? А ну вам не надо. Посвященный водия. Да. Не, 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 циколик, не переписывай.
не хочет, чтобы водитель переписывал. Добре. Я говорю про защиту конфиденциальных данных. Еще раз говорю. Заберите ручку и бумажку, то я сейчас вообще закрою двери и вы будете себе там дальше стоять куковать. Я пробиваю по базе данных, дивіться, база данных наша, какая ВВТ. Что он здесь светит? Это светит камеру, ну, база. А, так вы снимаете, не, ребят, вы что, прикал. Хорошо, кстати, я камеру отведу. Да не надо отведи, вы, во-первых, вы должны были предупредить, что вы ведете видеосъемку. Вы нас не предупредили. Нигде не предусмотрено. Все, вызывайте это вот, своих мониторинговых служб, будем разбираться. Какого черта вы меня не предупредили? Нигде не предусмотрено? Нигде не предусмотрено. Нигде не предусмотрено. А вот они мне расскажут, предусмотрено или не предусмотрено. Давайте мы проверим ваши документы. Я вам позже показал. Я не смог их прочитать. Камеру закройте. Ведь иди сюда, возьми камеру в руки, будешь стоять сбоку. ВВТ 626-6823. Родионов Сергей Иванович. 24.09.1985. Надиктовывать не надо было. И покажите, пожалуйста, свой регистрационный документ на транспорт. Что вы будете пробивать? Да нет, числится машина в угоне. Не числится. Ну, я же хочу узнать, правильно, я же... 104 на квадрате. А зачем такая информация вам? Числится, не числится? Ну, вдруг она в угоне. Блин, ну вы что, прикалываетесь? Смотрите, написано, вот кто хозяин, вы в угоне, вы что, гоните или что? В натуре, блин? А может, вы его продали или что? Я же не знаю. Как это я продал, если на кого это записано автомобиль? Вы что, прикалываетесь или что? Как это может быть, вы увидели, кто я, увидели хозяина автомобиля и машину в угоне? Вы что? У вас 95-й квартал там вообще или что? Сергей Иванович. Да не надо мне Сергей Иванович. Сергей Иванович. Ну. Вы не даете документы перед. Я вам даю, ну. Я вот должен же просмотреть их. Я правильно? Вам показываю все. Вот, ну. Я еще не дошел до графы. А, вы, я понял. Согласен. Давайте начнем сначала. Ну, вот, вы спешите. Вы видите, уже значок как надо висит. Чтобы у вас... А не как хочешь. Он нигде не предусмотрен, чтобы он так висит. Подождите, у вас есть четко нарисовано, как должен выглядеть полицейский. На форменной одежде. А форменная одежда в бронежилете там оно не составляет. Бронежилет это... Да он не на бронежилете у вас висит. Верните, пожалуйста, ваш... Он у вас висит на этой... на жилетке. А жилетка это форменная одежда. Бензин, отметка, то что вы на газу ездите? Да, я на газу езжу. Можете показать отметку? Но у вас в базе есть же. Но я хочу посмотреть вашу отметку, или она есть в регистрационном документе. Ну, в базе есть. Я сейчас и сразу и проверю. Ну, проверьте в базе сначала. Должна и отметка быть, правильно? Не, на газу не езжу. Вы сказали только что ездить. Покажите отметку, пожалуйста, или есть там отметка? Подождите, а что такое газ, я не понял? Что нельзя на газу ездить? Можно. Ну, так все. Должна быть отметка. Покажите, не должно, где написано? Напишите, скажите, где нам должно быть написано, что должна быть отметка? Покажите, пожалуйста. Газ это не есть первообладнание. Покажите, пожалуйста, отметку, или у вас есть отметка, я хочу ее увидеть. Нате. Або. Отметки. Родиона Михайлович, Родиона Михайлович. Вот, або газ, это не Родиона Михайлович, а вот, або газ. Вы газ смотрите или... Бензин, або газ. Ну, так что вам еще? Сейчас, подождите, мы проверим базовую. Хорошо. Вот, остановились копы, увидели, что я стою там. Недалеко от остановки померили 24 метра. Это просто, как поступила мне информация, что руководство сказало, кто на меня напишет постановление, тот получит хорошую премию к зарплате своей. Ну, ребята, смотрите, пишите, я не против, я документы даю, хотите, пишите, блин. Ну, я разворачивался, вот,
покажу, где я развернулся. На этой фигне все. Вот. Что-то тут и здесь, что-то непонятное. Вот это вот такое, вон там. Прорывчатое, развернулся. Знак где-то висит, где-то. Аж вон там. Где-то там я его не видел. Вот, не знаю. Документы все надал. О, может что-то еще какие-то ездят. Соколята. Первый попросили отъехать еще. Я сам отъехал, не знаю, не просили. Якщо ви такі обізнані, на який період часу таксі може зупинятися на зупинках маршрутних транспортних засобів? Ну, мене поліцейські арестували. Для посадки висадки пасажирів, згідно правил. Якщо у вас включений, правильно? Хто включений? Ну, таксометр, наверное. Він у вас був включений? Таксометр? Ні, не був включений. А взагалі у вас є? А якщо був включений, то мені можна було б стояти, так? Ні, вам можна було б стояти в тому, коли ви були включені, то ви б зробили висадку або посадку пасажирів. Я зрозумів. А те, що ви очікували, можливо. Можливо. Угу. Так? Дивіться, я вам об'ясню, що я приїхав на замовлення. У мене це є зафіксовано на відеокамері. А таксометр включається при посадці пасажира. А не включається коли-небудь. Пасажир сів. Де ваші пасажири? От вони, кстати, відбирають пояснення. У моїх пасажирів відбирають пояснення. Я можу зараз їх набирати, бо я набирав цих пасажирів. Хочете, я зараз при вас наберу телефон. І, бо це вони стояли, ждали зі мною їхати. І от поліцейські їх відбирають пояснення. Можете спитати тих людей, яких брати для об'єктивного рішення. Спитати тих людей, чи вони викликали таксі, чи вони чекали мене. Вони вийшли, я їм перезвонив, сказав швидше, бо тут якби проїзна частина. От вони вийшли, якраз під'їхали ці поліцейські. Можете їх спитати. Ви спитайте, я до їх не піду. Ви спитайте. Що вони? Ви не хочете з ними спілкуватися? Я з ними спілкуватися? Так. Ні, ну я зараз буду казати, що це мої знайомі якісь, як ви можете говорити. Ви підійдіть і спитайте, чи вони викликали таксі, чи таксіст їм телефонував. Вони сказали, ми зараз виходимо. Чи вони робили замовлення, можете зробити інформативний запит на мою службу таксі 10279. Я вам скажу свій позивний. А ви як поліцейський, ви зробите інформативний запит, і вони вам скажуть, розумієте? Пожалуйста. Який до вас... Ну я зрозумів, вам воно не треба, правильно. Ви зато пішли мене, пофотографували. Хочете з цим селфі зробити? Бо я бачив вчора... Вчора ця машина просто робила селфі. Тут дівчата сиділи цілу ніч на цій машині саме. Йдемо, дивіться, знаєте, ви грамотна людина? У вас же є ліцензія? Ні, ви грамотна людина? Ви грамотна людина чи ні? От якщо ви питаєте про таксі, ви маєте розбиратися, де має згідно закону про транспорт, має розполагатися в автомобілі ліцензійна картка. Ну, у вас же повинна бути якась копія цього. Ліцензійна картка, де має розполагатися в автомобілі? Не знаю, ви не знаєте, я вам підскажу, ви ще просто не знаєте. Вона розполагається в нижньому правому углу лобового скла. Так. Да. Тобто вона у вас там є зараз. Ну, тобто підіть подивіться. Зараз ми підійдемо. Да, тобто підіть подивіться. Так, таксометр у вас, звичайно, ж є, правда? Звісно, є таксометр. Сергій Іванович, я вас шановний. Ви представник поліції Старожук Віктор Олександрович. На вас буде складена постанова за зупинку за те, що ви зупинились на зупинці громадського транспорту. І я на зупинці не зупинявся. Ще раз. І одне до вас запитання. Скажіть, де ви народилися? Де я народився? В місті Житомирі. Добре, дякую. Будь ласка. Подошел инспектор, сказал, что будут на меня писать постановление. Хотя сейчас он нарушает 268 статью, потому что постановление, все административные материалы должны составляться возле водителя, якобы нарушителя.
плюс он не дает мне возможности там подать клопотания, какие-то свои ответы дать, не дает. Может, какие-то у меня есть доказы виновности, невиновности. Вот просто пишут, они решили, пишут. Еще раз повторяю, почему? Потому что руководство полиции Житомира за то, что я вчера зафиксировал, как патрульные с девчонками сидели, развлекались ночью, то, что я неоднократно фиксировал их правонарушения, их незнание закона, их превышение служебных полномочий. Руководство города Житомира сказало полицейским, кто на меня напишет постановление, тому сразу будет премия. Это мне сказали работники полиции. Вот теперь они все ездят, смотрят, где я где-то что-то как бы нарушил. Ну ничего, у нас есть суд. Я думаю, суд у нас гуманный. Разберемся, посмотрим. Если суд посчитает, что я виноват, тогда, конечно, я заплачу штраф. Но если суд поймет все-таки, что я как бы не виноват, потому что нарушений, они не доказали, что нарушение, они посчитали, что я там 26 метров якобы, где-то я там стоял, понимаете? Ну, пускай вот так суд разберется. Да, я. На вас было выписано постановление согласно статье 122 части 1 но за то, что вы нарушили пункт 15.9 ближе 30 метров от остановки общественного транспорта. Также, который вы проигнорировали знак 5.43.1 это остановка троллейбуса. Угу. За это вам было сложено постановление. Смотрите на следующее. Что вы 10.05.16 товарищ полицейский, я понял. То, что вы там написали, я понял. Давайте будем согласны 268 статьи. Подождите, я понял. То, что вы. Дивите, во-первых, да? Я вам рассказываю, вы нарушили. Вы постановление складывали в своем автомобиле без присутствия якобы водителя. Теперь давайте согласно 268 статьи. Я имею право знать и ознайомитися с матеріалами справи. Давайте будемо знайомити. Давати пояснення, давати докази, заявляти клопотання, при розгляді справи користуватися юридичною допомогою адвоката, фахівця у галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги, особисто чи за дорученням. Ви зараз грубо нарушили 268 статтю, ви мене лишили всіх цих прав, при тому, що ви вже склали постановлення. Я понял. Давайте я буду подписываться. Не надо мне ничего читать. Ничего мне не надо читать. Я уже все понял. Хорошо. Давайте, что там? Давайте я буду знакомиться. Давайте. Почекайте. Не надо. Дочекайте. Я не надо не читать. Я плохо слышу. У меня со слухом. Я вас не слышу. Я вас не слышу. Автомобиля ВАЗ 21-703. Державні номерні знаки. М-58-20. АТ. Стояв на зупинці громадського транспорту. В зоні дії знаку. 5-43-1. Пункт зупинки громадського транспорту. Скільки метрів стояв? В зоні дії знаку. Пункт зупинки тролейбуса, додаток 1 до правил дорожнього руху. Чим порушив правил, пункт правил 15.9 правил дорожнього руху ближче 30 метрів, а саме 24 метри від знаку 5.43.1 додаток правил дорожнього руху. Чим скоїв адміністративне правопорушення передбачено частиною першою, частиною 120, статті 122 Кодексу України про адміністративне правопорушення та постановив. Тобто ви імені мене застосувати до Родіонова. Ім'я кого у вас? Король Микола Ігорович. Угу. Застосувати до Родіонова Сергія Івановича адміністративне стягнення у вигляді штрафу у сумі 255 гривень. Також на підставі частини 2 статті 308 Кодексу України про адміністративне правопорушення у разі несплати Родіоновим Сергієм Івановичем штрафу строк встановлено частиною 1 статті 307 України про адміністративне правопорушення. У порядку примусового виконання цієї постанови органам державної виконавчої служби стягнути з правопорушника подвійний розмір штрафу у сумі 510 гривень. Наступне. Роз'яснюємо статтю 63. Це стаття 63 Конституції України гласить
Наступний. Особа не несе відповідальність за відмову давати показання або пояснення щодо себе, членів своєї сім'ї чи близьких родичів, коло осіб, яких визнано законом підозрюваних, обвинувачених чи підсудних, має право на захист. Засуджений користується всіма правами людини і громадянина, за винятком обмеження, які визнані законом і встановленим вироком суду. Також 268, про яку ви казали, ми до неї дійшли після кінця постанови. Я її розтлумачую для вас, що ви можете вносити скарги, пропозиції, клопотання, зауваження, заяви. Це згідно всього закону України про звернення громадян, може прийняти вас заяву та скаргу щодо даної постанови. Але я для того, щоб вам було зручніше та те, що ми не перший раз зустрічаємося, пояснюємо наступне, щоб подальше ви не порушили правила дорожнього руху. Це я не порушував. Стаття 268 каже вам наступне про права особи, яка притягується до адміністративної відповідальності. Що має право? А саме, особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, має право знайомити з матеріалами. Все, стоп, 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 давайте будемо знайомитися, давайте ознакомимося з матеріалами справи. Є два пояснення свідків. Давайте я буду читати пояснення свідків. Пояснення свідків. Пристрій, чим ви заміряли? Рулет. Покажіть рулетку. Це знято на вашу відеокамеру і на нашу камеру. Покажіть рулетку, якою ви заміряли. Ви саме на вашу камеру було записано. Покажіть рулетку, якою ви заміряли. Я зрозумів. Дорожнього знаку. Я вам ще раз кажу, товариш інспектор, покажіть рулетку, якою ви заміряли. Неї номер. Є неї номер? Все, да, зараз будемо дивитися. Нефекційний номер рулетки. Чи вона пройшла стандартизацію, метрологію, там, чи що там вона проходить? Є два пояснення. Так, да, можна ознайомитися. Ми вам надаємо, ви зможете ознайомитися з матеріалом справи після того, як напишете в наше управління. Я зараз маю право ознайомитися. Товариш інспектор, я зараз маю. Офіційний запит. Ви зараз порушите 268 статтю. Там чітко, там нічого не написано про ваше управління. Там чітко написано. З матеріалами справа. Все, що касається цього справи, це є матеріали справа. Пояснення свідків, покази приладів, відео, фотофіксація. Давайте зараз будемо зі всіма ознайомлюватися. Наша відеофіксація. Я зрозумів. Я кажу ще раз вам. Я кажу вам ще раз. Товариш поліцейський. До суду. Товариш поліцейський, я вам кажу ще раз. Не лишайте мене моїх конституційних прав. Я вибачаюсь. На Львів я правильно їду чи ні? На Львів? Так, треба вам на Новий Радський правильно. Також знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, давати та підождіть, давайте будемо знайомитися з матеріалами справи. Дивіться, згідно. Я не буду нічого дивитися. Або ви мені даєте, або я кажу ще раз вам кажу. Давайте будемо діяти згідно 268 статті. Там чітко сказано, що. Дивіться, можете подивитися. Давайте будемо читати. Тільки ну, читайте в моїх руках. Так, ну, дайте почитати. Ні, ви знімаєте, це тут є також персональні дані. Добре, я буду читати, давайте, я буду читати. Візьміть камеру, положіть, щоб ви... Я не буду знімати, я буду знімати у інспектора, давайте я буду читати. Тільки не в голос можете про себе читати. Я буду читати, як мені завгодно, дивіться, начальнику. Тут є анкетні дані, як ви казали, що не знімати ваші анкетні дані, а також і ваше посвідчення, реєстраційний документ. Підожіть! Тому що... Це ми я з вами не на базарі. Я кажу, також не на базарі. Або ви даєте мені ознайомитися. Тут є анкетні дані людей, які ви вони будуть побачили. Вони будуть викликані до суду. Вони будуть викликані. А зараз я не можу подати вам право, щоб ви зняли на відеокамеру свою, а потім висвітлили засоби масової інформації їхні анкетні дані. Я не можу. Тут є номер їхнього мобільного телефону, місце проживання. Я вам ще раз кажу, з'їду 268 статті, дайте мені ознайомитися з матеріалом справи. Дивіться. Та це ви написали. Я не знаю, хто це написав. Ви можете те познайомитися в суді. Я не буду знайомитися. Ви мені не даєте ознайомитися. Дайте прочитаю. Я маю право ознайомитися з матеріалами справи. Зробити запит, товариш, отримати, зробити запит, отримуєте... 268 статті нічого не сказано, що я маю робити якийсь запит. Ви, на місці, як ви кажете, ви, право порушення. Ви були хоч раз в судовому засіданні по адміністративних справах. Ви бачили, як робляться запити документів, які приймає рішення суддя? Товариш поліцейський, мене не цікаво, як приймає рішення суддя. Я вам ще раз об'ясняю. На чому ми зупинився? Подавати докази, заявляти клопотання. Давайте я подаю вам докази, все. Відпринеси, будь ласка, А4 листочок. Користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця у галузі. Все, права. Можна адвокатом користуватися? Я викликаю свого адвоката. Ні, а тут не можна право викликати?
який за законом має право на надання правової допомоги. Та ви ж фахівець галузі права казали. Чи вже все? Ну добре. Можете викликати адвоката. Відповідь, адвокат, адвокат не має права викликати адвоката? Ну, маєте право, 258. Так що ви мені говорите? Я вас не розумію. Ви зараз порушуєте 268 статтю. Ви не одне моє право законне. Ви мені не дозволяєте їм використовуватись. Дивіться, я зрозумів. Все, товариш поліцейський, я зрозумів. Заяву, клопотання, пропозицію. Ви будете писати зараз? Добре, скажіть ще раз. Ви будете заяву писати? Буду писати. Скажіть ще раз, які ще у вас є матеріали справи? Я хочу ознайомитись по першому пункту. Матеріал, які у вас ще є зараз, ви можете з якими матеріалами справи на даний час мене ознайомити. Не зараз, потім, як десь як ви сфальсифікуєте, десь можу... щось зробите. Зараз... А на даний час, чим зараз... я зможу ще ознайомитись? Зараз я можу тільки ознайомити з вас постановою. Покажіть, будь ласка, рулетку, товариш поліцейський. Пояснення. Принесіть рулетку, будь ласка, я ознайомлюся з рулеткою. Дивіться, почекайте, Сергій Іванович, давайте, ну, не все так швидко. Принесіть пристрій, який ви вимірювали длину. Давайте, ви почекайте. Для чого? Що ви хочете за рулетку побачити? Я хочу побачити за рулетку. 268. Так, поїхали далі. Ні, поїхали далі. Все, я кажу ще раз, товариш поліцейський, принесіть, будь ласка, пристрій, який ви вимірювали длину. Під час відсутності цієї особи. Такі права, я кажу, давайте будемо згідати по пунктам. Справа про адміністративне правопорушення розглядається в присутності особи, яка притягнута до адміністративної відповідальності. Під час... Давайте ви не розглядаєте, як ви розглядаєте? Ви ж нічого не розглядаєте. Ви собі там сіли щось в машині, написали. Приїхали до вас два поліцейських, ви написали щось в рапортах. І кажете, що це якісь поняття, якісь свідки, я не знаю, що це ви робите. Дайте я ознайомлюся. Справи про адміністративне правопорушення передбачено частиною 1 статті 44, статті 51, 146, 160, 172 прим. 4, 172 прим. 9, тире. Типу 172 прим. 9. Відповідальність є обов'язковою. У разі ухилення від явки на виклик органу внутрішніх справ або судді району, району у містах, міського чи міськрайонного суду, цю особу може бути орган, бути доставлено органам внутрішніх справ підданого приводу. Законом України може бути передбачено і інші випадки, коли явка особи, яка притягає до адміністративної відповідальності, в орган посадової особи, який вирішує справу, є обов'язковою. Також я вам ще розтлумачу статті 307 і 308, про яке адміністративний штраф, який ви не сплатите протягом, зараз я вам скажу строки, буде подвійна сума. Тобто зараз вам 255 виносимо за частину 1 статті 122. У разі не сплати протягом 15 днів буде 510 гривень. Я зрозумів. Також стаття 307 строки і порядок виконання постанови про накладення штрафу. Штраф має бути сплачений порушником не пізніше, як через 15 днів з дня вручення йому постанови про накладення штрафу. А в разі оскарження або внесення на неї подання прокурору такої постанови не пізніше, як через 15 днів з дня повідомлення про залишення скарги або подання без задоволення. Тобто, вам ця стаття каже, що ви можете зараз написати скаргу або заяву, і ми додамо цю скаргу або постанову, бачите, ви зафіксуєте на камеру, що ми нікуди її не дінемо, ми додамо до справи, і вона буде, це провадження буде розглянуто тоді, коли скарга була задоволена або не задоволена. Далі. У разі відсутності самостійного заробітку осіб віком від 16 до 18 років, я вам зачитаю. Які вчинили... Не треба мені зачитати, я вам дозволяю це не читати мені. Дякую. Будь ласка. Штраф накладений за вчинення адміністративного правопорушення носить правопорушник установи Банку України за винятком штрафу, що стягується на місці вчинення правопорушення, якщо інше не встановлено законодавством України. Добре. Стаття 308. Примусове виконання постанови про стягнення штрафу. У разі несплати правопорушникам штрафу строк установлений частиною 1 статті 307, яку я вам тільки що зачитав, Кодексу України про адміністративне правопорушення, постанова про накладення штрафу надсилається для примусового виконання до відділу Державної виконавчої служби за місцем проживання правопорушника, робота або за місцем знаходження його майна в порядку встановленим законом. У порядку примусового виконання постанова про стягнення штрафу за вчинене адміністративне правопорушення з правопорушника стягується подвійний розмір штрафу, визначеного у відповідній статті цього кодексу та зазначеного в постанові про стягнення штрафу. Витрати на облік зазначеного правопорушення, розмір витрат на облік правопорушення визначається Кабінетом міністра України. Добре. Дивіться наступне. Ви заяву... Підожіть. Почекайте. Ви скаргу, заяву, пропозицію будете писати згідно закону України про... Я буду пізніше. Так я хочу... Ну, ви зараз можете написати... Я напишу. Так я хочу використовувати 268 статтю. Я хочу ознайомити всіма матеріалами справи, які є. Дивіться. Якщо ви... Тут є... Дивіться. Громадянин Родіонов роз'яснить стаття 307, 308, роз'яснить, якщо зачитував, да. Правильно?
Також статтю 268 роз'яснив. Ви не роз'яснили, але ви не надали мені право. Розумієте, я вам ще раз об'ясняю. Які згідно 307. Ви те, що ви не прочитали, це не означає, що просто треба прочитати. Треба надати людині можливості, розумієте? Ви прочитайте, будь ласка, адміністративний процес. Ви порушуєте зараз мої прочитайте права. Адміністративний процес. Я вам кажу ще раз, прочитайте ви порушуєте статтю 222. 256. Я вам кажу, я буду підписуватися під 268 статтею. Ви мене не дали можливість мені. Я вам ще раз кажу, надайте всі, які зараз є матеріали адміністративної справи. Я вас ще раз прошу, надайте мені пристрій, яким ви вимірювали длину. Розстояння. Покажіть мені. Згідно державного. Покажіть мені, я вас ще раз прошу. Дивіться. Покажіть мені пристрій, яким ви заміряли длину. Ну дивіться, ви хочете, щоб послухати мене? Я не хочу вас слухати. Я хочу скористуватися своїм законним правом. Ви хочете отримати копію постанови? Я хочу отримати копію постанови. Ставити підпис. Тут підпис. Копія постанови. Я вам ще раз кажу. Мною товариш поліцейський, покажіть пристрій, який ви вимірювали. І покажіть мені покази свідків. Робити запит. Все згідно. Напишіть номер автомобіля 0779. Я вам на камеру даже тільки що сказав. Хай у нас є інвентарний лист. Там, де перед кожною. Це не я повинен вам пояснювати. Зробити запит, вам все поясню. Я кажу зараз. Дайте мені сертифікат. Мною принесена з дому. Я не знаю, звідки ви принесли. Може, вона обрізана. Я не знаю. Покажіть мені неї. Я кажу, покажіть мені неї. Ви хочете копію отримати? Я хочу отримати копію. Ви проживаєте за бульваром Польським 15, квартира 63. Ще 3 стаття Конституції. Я вам тільки що і розказав. Ну я ж кажу, що це 3 стаття Конституції. Можна, так, да, побачити? Ні, я вам можу вас до показувати. Ні. Це зробиться запит, покажеться. Покажіть якісь документи, які у вас є на цю рулетку. Це звернетесь в прес-центр. Не прес-центр, звернетесь з управлінням запитом своїм. Вам буде надано. У вас якісь сертифікати, якісь проходження? Все є. В управлінні все є. Чого? У вас собою є? В управлінні. У вас собою є? Приїздили. Да чи нема? Є чи нема у вас собою? В управлінні все. Скажіть, у вас собою є чи нема? В управлінні все. У вас собою є чи нема? У мене теж немає на пістолет теж ніяких там якісь документів, що він там є дійсно Форд 14. Підождіть, то пістолета ви не стріляєте поки ще. Ви поки ще. Ваші колеги вже стріляють. У мене теж немає сертифікату. Я вас питаю, є чи нема? Слов немає сертифікату. Я вас питаю, є чи нема? Ви можете сказати, да чи ні? З собою немає. Немає, все, дякую. Дивіться, ви будете розписувати? Так, буду. Так, давайте. Це згідно того, що я зачитав 63-й, ознайомлю. Тут я ознайомлю вас, а не щось зачитую і роз'яснюю. Почекайте, дайте, заберу всі інші бумаги. Заберіть, так. У вас ще якісь є матеріали справи? Тільки поки постанова. Пояснення буде додавлені. Підожіть. Згідно рад. У вас є ще якісь докази? Пояснення свідків. Пояснення свідків, все, більше у вас нічого більше нема. Що мені надати? Відеокамера, яка фіксувала, як ми вмірили. Ви саме запропонували нам поміряти, ми поміряли. Ну. Виявилось 24 метри, на що ваша камера побачила це, щоб ви не вирізали там, щоб, ну це ваша вже проблема. Да, наша проблеми. Камера побачила, що там 24 метри, свідки побачили, що там є 24 метри. Після чого було прийнято рішення винести на вас постанову. У вас є якісь відеодокази, так? Да? Так. Чим ви фіксували? У нас є відеокамера. Чим ви фіксували? Наша відеокамера, наша бодікамера. Який номер його? Ідентифікаційний. 3014, АМ 3014. Можна, так, побачити? Будь ласка, зніміть його. Можна якісь документи побачити, сертифікати? Я ж кажу, запит. На прилади. Запит. Ви зразу зробите один запит на все. Вкажіть, будь ласка, відеокамеру. Є у вас? Рулетку, і вам все... Я зрозумів. Ми не можемо, так само на колеса теж не будемо сертифікати возити. Я зрозумів. У вас ще є якісь докази мого правопорушення? Ви будете підписувати? Я буду підписувати. У вас ще якісь докази правопорушення мого є? Більше я вам назвав, і більше немає. Більше нічого немає. Все, дякую. Ну ще буде написаний рапорт по приїзду. Рапорт? Да. Я зрозумів, дякую. Щоб було допитано свідки. Добре, дякую. Так, показуємо постанову. Ви її побачите, у вас буде аналогічна копія, і все, ви все побачите. Бачимо, постанова складалася в моїй відсутності, не в моїй присутності. Написано, зразу показую в постанові, тимчасово не працює, це я перечеркую. Ні, а де ви працюєте? Сергій Іванович, де ви працюєте? Я за копію. Пропишусь тільки. Де ви працюєте? Смотрите, ребята, щоб не говорили про поліцію, да?
Я объясняю, вот, полиция должна составлять постановление, все административные протоколы, постановления в присутствии особы. Я сидел в машине, ко мне никто не подошел. Они составили... Подождите. Они постановление составили без меня, моей отсутствии. Мы при вас. Ребят. Отмерили расстояние от знака. Ребята, ваши задние оси. Подождите. Да, у меня на камере есть. Не камера. Вот этот сам факт, что должны составлять это в законе, есть зафиксировано? В административный кодекс, да. Ну, я вам покажу сейчас. Ну, я не буду сейчас искать. Ну, есть, я говорю. Там есть процедура. Есть процедура, как делается административные, ну, составляются административные материалы. Смотрите, вот. Вот написано, вот смотрите, я вам покажу. Тимчасово не працюю. Да, он у меня не спрашивал. Я приватный предприемец. Приватный предприемец. Да. Ну тогда вызвал до шкафа. Спасибо большое. Правильно написал? Да. Я только пишу за копию, расписываюсь. Пожалуйста. С праздником вас, ребята. Ну так что вы убегаете? Ну, так вас просто вызвали, заказали, что вы прибежали. Ну. Да. Бегите с Богом себе. Да. Береги себя.